Є знижки на тизин біо та тизин ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Ой, щось і буде, друзі. Ми сьогодні готуємо гарну понеділкову канапку. Але у нас не буде класичного варіанту, де то хлібчик, а там вже начинки у нас будуть у вафлі. Друзі, як любите ви вафлі? Як Людмила? Чи як я? Бо я їх полюбляю тільки в солоному вигляді. А у тебе сьогодні буде і солоний, і солодкий варіант. Вибираєш який, до речі? Солоний варіант. Я готую зазвичай тонкі і солодкі. А, у тебе є такий девайс? Є, але я кажу, що це окремий девайс для таких товстих вафлів, а я використовую інший саме для тонких, трубочки скручую. А, теж варіант. Друзі, єдине, що, по-перше, у мене сьогодні дебют. Вафлі я готуватиму взагалі вперше в житті, в такому вигляді. А по-друге, я знаю, що на приготування цієї страви, ну і для того, щоб використовувати от в подібних девайсах, до речі, він у мене вже трошечки розігрівся, тут ж гарний такий жар, я трошечки змастив оливковою олією. І, увага, друзі, я знаю, що там окремий рецепт тіста має бути. Але сьогодні ми йдемо найлегшим, найпростішим шляхом, тому що я тісто готувати не буду. Просто беремо вже готове тісто, розморожене, і воно буде листкове. Тобто вафлі з листкового тіста. Ви де-небудь таке чули? Сенсація! Фух, заходився трохи. Заходився трошечки. Ну а що? Ну треба нашу аудиторію якимось чином заохочувати через інтонації, через іноді децибели в нашому ефірі, хоча іноді їх і не треба показувати. Спокійно, гарно йдемо далі, друзі. Сюди трошечки до солоної начинки додаю грибочків і сюди також натираю сир, твердий сир, чеддер, може бути... Що там ще такі? Моцарела тверда може бути, ну, теж піде можна, непогано. Так. Я просто показую вам два варіанти. До речі, ви от на своїх екранах бачите рецепт солоних наших вафель і солоної начинки. Все, друзі, тепер що ми робимо? Олєшка, іди сюди. Беремо такі кутики, ну не кутики, а навіть квадратики, вже головне скло не переплутати. Кладемо на основу водну, в один бік, так? Далі сюди перемішану начинку солону, бац, сюди бац. Аж ви скажете, а що з солодкою? Та солодкою теж все в порядку буде, тому що в солодкій у мене начинці, тут є сир кисломолочний, трошечки додав родзинок, які запарені були в теплій воді. Сюди можна горішків додати, сюди можна меду додати. І все. І далі що ми можемо зробити? Зверху накрити іще одним кутиком. Бац. І з іншого боку кутик, бац. Вони не будуть перетуляти одне одного за своїм смаком. Кожен буде випікатися і кожен буде готуватися окремо. Все, друзі, накриваємо, трошечки притискаємо, тут фіксуємо і чекаємо. Результат у вас вже тут, на тарелях. Красиві, гарні отакі вафлі. Понеділкова закуска. Як тобі? Так, я не знаю, де там у мене солона начинка. Хочеш спробувати? Ну, давай спробуємо. Для економії часу, дійсно, коли немає часу листкове тісто. Листкове тісто. Вгадав, листкове тісто, але вафельне. І начинку яку завгодно можна туди. Бери, я тобі більший шматок даю. Ні, ну я трішечки просто скуштую. Просто. Зі смаком. Смачно, мені здається. Швидко. Для дітей буде дуже смачно. Тут начинку можна покласти, яку хочете. Скільки там? Одна хвилина, дві і все, і готово. Спробуйте, не пошкодуйте. Супер. До столу. Ой, так і хочеться поцитувати героїні за двома зайцями. Спитай мене, що мене шкварчить? Що тебе шкварчить? Вафля. Вафля шкварчить, а не папіроска, як ти б могла подумати. Таку алюзію за двома зайцями зробили, друзі. Дійсно, воно так пахне. І поєднання лискового тіста із начинкою, я вам скажу, ну це просто бестік. І абсолютний люкс. Тобто не те, що смажиться, знаєте, з великою кількістю олії на пательні. А! Гаряче. На пательні або... Ну, мої перші вафлі, ще трішки, дивись. Напевно, яка так? Форма, гафроване все. Ну, не у Відні, не в Бельгії, тут, у Києві. Може, хай трошки буде. Допечеться. Ще вилізло, ну нічого, можна грибочок зверху так от покласти. І гарно. І навіть якщо повитикав трошечки отут сир,
друзі, не страшно, він там припечеться, скоріночка буде, можна обгризти. Ну, тобі здається, що такі гаряченькі, ну, теплі, вони набагато смачніші, бо коли холодні, то трішечки вже тісто таке стає тугішим, а от такі теплі, ну, достатньо, то вони будуть набагато смачніші, тобто, що начинка з сиром. Я ще вальну нормальну начинку, так що не шкодуйте, друзі.